Найкращий спосіб відсвяткувати День довкілля – вийти на суботнє прибирання. Так вирішили екоактивісти та закликали привести до ладу парки Дніпропетровська. На їхню пропозицію відгукнулися не тільки місцеві мешканці, але й депутати. Як прибирали парк Кирилівка та знаний в народі парк живих та мертвих, спостерігала Юлія Трофімова. Батьки на роботі, діти йдуть на прибирання. Едік та Вова свій суботній ранок проводять у парку Кирилівка. Збирають сміття, рубають сухі гілки. Хлопці кажуть, прийшли сюди самостійно. Я вчора прочитала об'явлення зі свого під'їзду і вирішив сьогодні позвати друга і прийти з ним допомагати. Ми тут купаємося, нам не хочеться жити в такому гадюшнику. Стекла, камні, непонятні якісь. Тут от вчора ми бачили труп оплавав, хотячий труп. Неподалік від озера вправно працює бензопилою депутат міської ради Вишневецький. Каже, орудувати інструментом навчився в будинку батьків, пиляв дрова для пічки. Тепер долає повалене дерево, щоб прибрати його з дороги. На суботник вийшов не так, щоб з депутатського обов'язку, хоча й в рідному окрузі. Приїхали, відкрили для себе дуже прекрасне місце, яке треба просто довести вдома. Прекрасне озеро, в общем, зона відпочинку, барбекю сімейне, точно. Екологи оцінюють обсяг подальших робіт. Необхідно привести до ладу пішохідні доріжки, які розмиває дощем, та вирішити проблему підтоплення ґрунтовими водами. В цілому ж тут доволі чисто і живина водоймою не гидує. В озері водиться риба, а в очереті – качки. Але Кирилівка не має юридичного статусу парку, і це заважає вирішувати його долю повноцінно. Екологиня Тетяна Лампіка переконана, необхідно передати парк на баланс відповідного органу, що слідкуватиме за його станом і забезпечить фінансування. Територія парку була в 12 году передана в аренду общественной организации защиты животных и окружающей среды, которая была в этом же году создана и в этом же году после передачи этого парка каким-то таинственным образом на сегодняшний день не функционирует. То есть это какая-то фикция. Схожа ситуация и с так званым парком живых та мертвых. Статус парку місцина має лише у свідомості мешканців. У суботу прибирали и тут. Конечно, желательно было бы тут поставить какие-то качели-карусели для детей. Вот. Ну, деревья повыпиливали, конечно, убрали заросли, которые были раньше. Ну, а вообще облагородить, убрать эти скульптуры, которые рушатся, если их нельзя реконструировать как-то. Парк живих та мертвих відомий далеко за межами Амур-Нижньодніпровського району через свої дивні скульптури, що їх колись спорудила циганська громада. Тепер фігури в аварійному стані, тож серед місцевих не вщухали суперечки – реконструювати їх чи зносити. Проте, схоже, долю монументів усе-таки вирішили. Ми робили громадське слухання. Спочатку мнення людей розділялось, але на цій тижні ми, коли розмовляли з людьми, родственники женщины, которая это делала, она умерла, они сказали, что как бы они хотят сделать там в уголке, чтобы была память какая-то, а все остальное убрать. А вы участвуете в субботнике? Я как бы организовывал его. Тому що я депутат міського совету по цьому округу. Пан Гороховський вирішив іще раз нагадати мешканцям, що місцина знаходиться під його контролем, роздавши деяким учасникам прибирання кепки зі своїм прізвищем. Станіславу та його дівчині такого дарунку не дісталося. Нам просто не повезло, ми опоздали. Ось тут просто якась відлічительна черта. Волонтери та волонтерки створили мапу місцин, що потребують втручання активістів. Кожен охочий може дізнатися дату найближчого суботника і долучитися до нього. Звичайно, заради довкілля, а не кепок від депутатів. Юлія Трофімова, Дмитро Больчак, новини 9 каналу.